Ранок у Великому місті бажає доброго ранку усім, хто не спить о 6:30 і розпочинає новий день разом із телеканалом ICTV. Новий день на телеканалі ICTV розпочинає, як завжди, о 6:30 ранок у Великому місті. Усім доброго ранку. І приблизно у цей час я вам нагадую, що ранку друзі пролечили електронні скриньки на Укрнет і свою особисту адресу, яку ви бачите зараз на екрані, julia.rano.ravlik.ictv. Пишіть, я чекатиму. Друзі, ось знаєте, ми зараз звикаємо до життя в зеленій зоні, коли жодних локдаунів, але насправді небезпека є. Сусідня Росія, вона ставить нові коронавірусні антирекорди. За добу там загинуло понад 700 людей. Найбільше смертей фіксують у Москві та Санкт-Петербурзі, а все через штам Дельта, індійський штам Дельта, та все через також низький рівень вакцинації в Російській Федерації. І насправді ця ситуація може загрожувати і нам, тому що країни поруч, і цей штам може прийти в тому числі і в Україну. Тож бережіться і думаємо про те, що нас чекає восени. Далі реклама і факти, після яких ми до вас повернемо. Ранок у Великому місті повернувся. Усім доброго ранку. Дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Ви знаєте, що в Криму лихо, і там вкотре ріки повиходили з берегів. Вони змивають все на своєму шляху. І ви, напевно, бачили відео із Ялти, і зараз із Сочі, де вирує негода. За даними окупаційної адміністрації, внаслідок повеней загинула одна жінка, ще одна зникла безвісти. Там є численні пошкодження інфраструктури та майна. Але чому у катастрофі в Криму винна не лише одна природа? Та чи зникне дефіцит прісної води після повеней? У всіх цих питаннях розбирався Тарас Шако, і йому є що розповісти. Водний апокаліпсис у Криму. Уже вдруге за останні кілька тижнів Кримський півострів, який восьмий рік перебуває під російською окупацією, накрило опадами. Напередодні постраждав Бахчисарайський район. Тут випала кількамісячна норма дощів. Зазвичай мілководні річки повиходили з берегів, повиносили весь бруд із русел, позмивали все на своєму шляху. Загинула жінка. Сила води завдала значних інфраструктурних руйнувань. Цілі населені пункти паралізовані. Збитків зазнали сотні сімей, але особливих сподівань на окупаційну владу місцеві мешканці, схоже, не покладають. Денежна компенсація обговорювалась? Как? Ні. В Керчі, в Ялті? Ніякої описі мебелі не було, нічого не було. Просто вот так на порозі постояли і ушли. Не знаю, чим це закінчиться. Вот, два дня ми вигрібаємо грязь. Наприкінці червня повінь завдала шкоди в Керчі та Ялті. Окупаційний російський ватажок Аксьонов на прізвисько Гоблін тоді демонстративно, як барін, плавав вулицями на човні, а рятувальники пливли кролем по затопленій вулиці вслід за Гобліном. Та сторона почала спадати, з сторони річки. Завдані стихією руйнування в Криму досі ліквідовують, і якщо головні вулиці, може так-сяк, розчистять силами окупаційної адміністрації, то проблеми з дворами і житлом кримчанам в окупації, схоже, доведеться розрулювати самотужки. Адже Крим цікавий для Путіна лише як трофей та військова база. Кримський принцип Московії, сформульований колись путінським дублером Медведєвим, чинний досі. Просто деньги. Ви держитесь тут, вам всього доброго, хорошого настроєння. Місцеві мешканці із затопленого Бахчисарайського району кажуть, востаннє схожі катаклізми в Криму були 35-40 років тому. Та й то наслідки стихії були не такими жахливими. Чому ж зараз відбувається страшне? Над Кримом, як і над усім півднем України, а також Кубанню, навис циклон. Російське Сочі теж затопило. Та в окупованому Криму все виглядає куди печальніше. Втім, погодні умови можна було передбачити та мінімізувати наслідки, кажуть фахівці, оскільки зливи і посухи на півострові відбуваються циклічно. Тож нинішні значні руйнування – наслідок не так стихійного лиха, а недолугого та злочинного окупаційного управління, зазначають експерти. З 2014 року окупанти не розчищали місцеві річки. Саме в цих двох містах Криму – Ялті та Керчі – є невеликі річки, які слугують таким собі аварійним водостоком.
Згідно з окупаційним законодавством, усі річки в Криму загарбані у так звану федеральну власність. Ось вони, ці чиновники, 7 років їх не чистили, тому все заросло. Ситуацію також ускладнила хаотична забудова. Окупанти дерибанять заповідні землі в Криму, свої маєтки російські колонізатори зводять без будь-яких генпланів, без урахування гідрогеологічних обмежень. Відповідні науково-дослідні інститути, які працювали в Криму до окупації і дозволяли уникнути або мінімізувати загрози, нині закриті. Гроші на систему водовідведення банально крадуть, а стихійні звалища сміття, в тому числі будівельного, ростуть як гриби. От їх і змиває на вулиці і будинки кримчан. Росія загидила Крим. Сама Росія за ці 7 років, в тому числі і благодаря санкціям, слава Богу, вони працюють, становится все больше похоже на свои вот такие вот колонии, типа как Приднестровье или Абхазия, или вот как сама серая территория, которая на сегодня является Крым для мира. Крымчане больше всего потеряли это вот эту надежду, потому что они были в 2014 году, им рассказывали про новые Васюки и Сингапур. Замість Сингапуру – сіра занедбана зона із бандитськими порядками. Замість курорту – окупаційна зона підвищеної небезпеки. Ви лише послухайте, як руйнуванням у колись заповненій туристами Ялті радіє російська туроператорка з міста Уфа. Це краще, ніж Новий год, це краще, ніж день народження, краще, ніж день туризму, краще, ніж секс. Наконец-то у людей буде достойний готель, достойний відпочинок. Ялту смили, все, ні, стоп. Не продаємо сараї. Коментарі зайві. До речі, рясні опади не вирішать і проблему катастрофічної нестачі прісної води в окупованому Криму. Так, частково водосховища природного набору можуть наповнитись. Але дощі прийшли переважно не у водозбірних районах, кажуть експерти. Тому значний об'єм прісної води просто потрапить до каналізації або стече у море. Інша половина водосховищ, які до окупації живились водою з Дніпра, вочевидь, залишаться в напівпорожньому стані. Відтак, очевидно, повернення Криму до нормального життя відбудеться одночасно із деокупацією та поверненням до складу України. А ще, друзі, Путін підписав указ, про який передбачає, що російська Нацгвардія має право блокувати Керченську протоку і Керченський міст. Так, мовляв, Росія захищатиметься від міжнародних військово-політичних навчань «Сібріз-2021», які Україна проводить спільно з країнами НАТО. Взагалі, чому Путін боїться навчань військових у Чорному морі, чи можлива ескалація в регіоні? Усіми питаннями зацікавилась наша Роксолана Влог. Давайте подивимося. Морський бій у Чорному морі. До 10 липня у Чорному морі триватимуть багатонаціональні військові навчання «Сібриз-2021». 32 країни-учасниці, більше 30 кораблів, катерів, літаків і вертольотів, до 5000 військових і 50 одиниць військової техніки. Цьогорічні навчання є наймасштабнішими, починаючи з 1997 року. Співорганізаторами навчань є Україна і Сполучені Штати Америки, що неабияк як діє на нерви Путіну. Тож осторонь він не залишився. Хоча Москва і не бере участь у навчаннях, адже агресора ніхто й не запрошував, Путін все одно вивів у море увесь корабельний склад Чорноморського флоту Росії. Все, аби спостерігати за морськими маневрами України і держав-членів НАТО. От тільки, на думку експертів, потенціалу у російського Чорноморського флоту замало. Сібріз поставив перед Путіним таке завдання, яке він не може виконати. Він нічого не може поставити в противагу цим навчанням. Ну що, вивів він Чорноморський флот. Він старий, самий слабий і самий малочисельний в складі всіх, порівнянні зі всіма іншими флотами, навіть флотами в самої Росії. Розумієте? А що лякати НАТО? Ну, да, є там декілька корветів з крилатими ракетами, але я нагадаю, ці корвети робили залп 12 ракет із Каспійського моря на територію Сирії, так 4 ракети не долетіли, десь загубилися в горах Ірану. Це правда?
Більше того, із початком навчань «Сібриз», перестраховуючись, Путін підписав указ, який дозволяє Росгвардії блокувати Керченську протоку у разі загрозливої ситуації. Щоправда, яких саме загроз очікують у Кремлі, не ясно. Російській Федерації треба максимально продемонструвати свою присутність, свою силу і свої такі рішучі наміри на півострові Крим, в Керченській протоці і біля Керченського мосту. Тому Росія намагається, він не демонструє, що він не тільки залучає там Збройні сили Російської Федерації, Чорноморський флот в їх складі, але й Росгвардія там буде. А Росгвардія – це ж в будь-якій країні світу Національна гвардія рахується як еліта Збройних сил. Експерти кажуть, що одна з причин такої напруги з боку Росії – їхні ж переконання у володінні морськими водами незаконно анексованого українського Криму і водами Азовського моря. Йому треба демонструвати свою, що в нього є міць. Знаєте, це схоже, коли от треба там попередити машиніста поїзда, що є аварія. Треба бігти на зустріч поїзду і щось там махати флагом чи транспарантом, щоб він встиг зупинитися. От те саме робить Путін. Він стоїть на берегу півострова Крим, маше і каже, я же тут. Дивіться, ви повинні боятися, бо тут Збройні сили Російської Федерації. Причому страхи Путіна не є вигадкою, адже про ризик для Росії від морських навчань у водах Чорного моря він сам заявив ще минулого тижня. Они приперлись к нашим границам. Это касается реально уже жизненных интересов Российской Федерации и народа России. Эксперты кажут, ничего дивного, загроза действительно існує. Что найменше авторитету и эго самого Путина. Россия показала ее место на морском просторе, в будь-якой точке світового океана. Море – это нейтральная зона. Море, оно належит всем. Міжнародні правила судноплавства, вони розповсюджуються на всіх. І Росія чітко вказала на її місце. Ніякого домінування мови навіть не може бути. Ні в Чорному морі, ні в Середземному, ні в Світовому океані. З іншого боку, Кремль намагається показати могутність із інших причин. Навчання «Сібриз» – чудове поле для спектаклю під назвою «Дивіться, як нас оточили вороги», розрахованого на самих росіян, кажуть експерти. Тим більше, що це все напередодні початку передвиборчої кампанії в міській раді. Бачите, я сказав Росгвардії, і НАТО вже За словами президента Володимира Зеленського, такі масштабні навчання цьогоріч є сигналом, що Україна не залишиться наодинці з російською агресією. Хоч, на думку експертів, тут передусім чіткий сигнал Москві. Підтримка України – це другорядне питання в даному навчанні. Першорядне питання – те, що Росію ставлять в позицію світового агресора. І головного витоку тероризму в світі, головного витоку воєнної загрози в світі. Ось чому. А Україна вже як один із співорганізаторів навчань і партнер Північно-Атлантичного альянсу, ми демонструємо, що ми потерпаємо від агресії Росії, демонструємо незаконно анексований Крим і доводимо фактами мілітаризацію Крима і ту воєнну загрозу, яка може бути розповсюджена з території Криму завдяки Збройним силам Російської Федерації, які там її окупують. Навряд Росія наважиться на провокації у морі, переповненому кораблями НАТО. Навіть Путін не самогубець, аби піти на такий крок. Попри войовничу риторику, реальний стан Чорноморського флоту Російської Федерації в не надто бойовому стані. Навчання «Сібриз» стали чітким сигналом, що море для усіх і ніколи не стане приватним озером Росії. А тим часом президент Зеленський підписав закон, який дозволяє проводити закупівлі до Дня Незалежності в обхід системи ProZorro. І громадські активісти, вони вже б'ють на сполох, мовляв, це величезні несе в собі корупційні ризики. І насправді, кому саме вигідно скасування тендерів для цих закупівель? В цьому питанні розбиралася наша Ксенія Богуславська. П'ять і чотири мільярди гривень.
Саме стільки Кабінет міністрів України планує витратити на святкування Дня Незалежності. На проведення заходу передбачено 100 мільйонів гривень. Але куди витратять інші гроші? Давайте розберемося з самого початку. В червні цього року Верховна Рада ухвалила законопроект, який мав вдосконалити сферу публічних закупівель. Але на етапі розгляду документу в нього додали купу правок, які взагалі можуть зруйнувати механізм публічних закупівель, наголошують у антикорупційній громадській організації Transparency International Україна. Зараз норма, яка там прописана про оскарження, дозволить в ручному режимі антимонопольному комітету обирати, які скарги брати до розгляду, а які не брати. І таким чином антимонопольний комітет зможе сказати: друзі, ви не надали нам докази, тому ми вашу скаргу розглядати не будемо. У «Слузі народу» переконують, що очікують позитивних результатів по оскарженням після ухвалення закону. Щоб учасники торгів були, їх права були захищеними, і скарги задовольнялися, да, в їх інтересах не затягувалися. От тоді економіка швидше буде працювати. Спеціаліст із закупівель Марина Трепова переконана у зворотніх наслідках. І ось чому. Він змінює саму суть Прозоро і концепції Прозоро, які приймалися у нас 5 років тому. Це те, що все видно і вся інформація доступна громадянам України і всім учасникам цього процесу. По-друге, принцип того, що компанії можуть приймати мають вільний доступ і приймати участь в тендерах на публічні закупівлі. До чого тут День Незалежності, спитаєте ви? А справа в тому, що окрім святкування, на ці 5,4 мільярди гривень планують модернізувати, зокрема, 6 регіональних аеропортів, завершити будівництво лікувально-діагностичного комплексу в Охматдит та побудувати півкільця Київської окружної дороги. Але найголовніше – чомусь в обхід процедури закупівель через Прозоро. То що це були за правки такі? Вони виглядають як такі, що не дуже сильно стосуються початкового напрямку, власне, самого законопроекту, тому що сам законопроект він більш був сфокусований на оскарженні, але вони менше з тим все одно стосуються публічних закупівель, тому не можна сказати, що це там просто якісь там не однорідні правки. Ми взагалі не розуміємо і не бачимо жодних слідів, не будемо бачити жодних слідів, жодних відкритих даних щодо того, як обираються постачальники, за якими критеріями, як їм платять гроші. Можливо, і будемо бачити, можливо, за мовники нам розкажуть, жодних законодавчих вимог до них зараз щодо цього не існує. Щодо правки, яка стосується виведення з-під дії закону про Прозоро Київської обхідної дороги, взагалі цікава ситуація. Спочатку в Комітеті економічної політики цю норму не підтримали. Але коли документ розглядали в сесійній залі Верховної Ради, її чомусь поставили на голосування депутатів, які за неї проголосували. Що це означає і скільки коштуватимуть роботи? Попередня вартість проєкту будівництва дороги, яка буде проходити за Борисполем і з'єднуватись із Житомирською трасою – 85 мільярдів гривень. Не виключено, що сума зросте, коли почнуться самі роботи, як це часто буває. Сьогодні 85 мільярдів – це 10% всіх коштів, які витрачаються через сферу публічних закупівель. І законопроект пропонує виключити з-під дії закону, в принципі, закупівлі, що з цим пов'язані. Тобто про якусь конкуренцію взагалі, в принципі, не йдеться. В Міністерстві інфраструктури України запевнили, конкурентні торги будуть. Підрядники визначатимуть не лише за ціновим критерієм, але й за умовами залучення фінансування. Бо він, мовляв, не лише проєктує та будує, але й забезпечує можливості фінансування для виконання цих робіт. Але навіщо ламати те, що вже працює сьогодні через електронну систему закупівель, де можна було вибрати підрядника? Чому це важливо? Бо гроші, за які відбуватиметься будівництво, необхідно буде повертати. Фактично це ляже на плечі платників податків. Нас з вами. Для партії влади є політична доцільність показати швидкий результат. Оце, да? Можна так пояснити, чому це рішення було прийнято. Тому що ми хочемо швидко побудувати аеропорти для того, щоб швидко відновити інфраструктуру авіаційну.
Закон про публічні закупівлі проголосували у так званому турборежимі. Але залишається незрозумілим, протягом якого часу цей закон буде діяти. Адже до Дня Незалежності залишається трохи більше місяця. І встигнути побудувати великі інфраструктурні об'єкти неможливо. Я скажу, що, мабуть, правильно це робити в максимально конкурентний спосіб. Тобто не варто було залу за це голосувати. Але він вже проголосував, я так само голосував за цю поправку. От, але зараз я розумію, що реалізація цієї історії, вона може нести загрози. От, є вони фатальними? Вони не є фатальними. Тобто це там 3, 4, 5, 6 процедур, які будуть проведені, завершені і все. Зрозуміло, що питання будівництва та відновлення доріг, лікарень та аеропортів вирішувати необхідно. Але основна претензія громадськості у тому, що роботи мали запланувати. Відібрати підрядників в конкурентний спосіб для того, щоб ефективно та економно витратити наші з вами кошти. Так, друзі, будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Ну а зараз хочемо розповісти, про що йтиметься далі в нашому ефірі. Ось зокрема, я про це ж хочу розповісти. Ну, що про те ми розкажемо вам про те, що таке криптовалюта, якщо ви досі не розібралися, звідки вона береться, що з нею можна робити. Всі подробиці у нашого провідного аналітика Костянтина Ігнатчука в авторській рубриці «Ото таке» після фактів та реклами. Ранок у великому місті триває на телеканалі ICTV. Усім доброго ранку. Зараз ми хочемо поговорити про криптовалюту і про найвідомішу з них біткоїни. Тому що для більшості людей це щось мало зрозуміле. Скажу чесно, для мене так само. Максимум знаємо, що це віртуальні гроші, що їх важко відстежити, а ще їх можна добувати, тобто майнити ледь не з повітря. Що з цього правда? І взагалі, що таке ця криптовалюта? Всі подробиці має наш провідний аналітик Костянтин Ігнатчук і розповість він в своїй авторській рубриці «Ото таке». Станом на 1 червня за одиницю криптовалюти біткоін просили більше мільйона українських гривень. Але що це взагалі таке криптовалюта? Звідки вона береться і чому так дорого коштує? А головне, чи не лусне вся ця бульбашка в один момент? Я спробую максимально просто пояснити, в чому полягає принцип криптовалют. Отже, криптовалюта – це електронні гроші, випуск та облік яких ведеться децентралізовано, в автоматичному режимі. А вся інформація зберігається у блокчейні. Що це таке? Уявіть, що у вас в комп'ютері таблиця, в яку ви занотовуєте свій сімейний бюджет. Ви пишете туди, скільки цього місяця отримали зарплати, скільки витратили на продукти, скільки збираєтесь дати синові на кишенькові витрати і так далі. І от, приміром, ваш син вирішив трішечки підправити нотатки на свою користь. Він заліз у таблицю і вписав собі більшу суму. Ви шахрайство виявили, але вам потрібно унеможливити подібне в майбутньому. Але як це зробити? Рішення – згенерувати для кожного рядка ваших записів унікальний код. І не просто код, а такий, який буде згенерований на основі інформації, записаної в цьому рядку. Але якщо ваш син достатньо розумний, він зможе змінити запис і згенерувати новий код. Що тоді? Тоді у створенні коду потрібно враховувати не тільки інформацію окремо взятого запису, але й усіх попередніх записів разом узятих. Тобто, якщо змінити хоча б один рядок, то змінювати доведеться усі наступні за ним. Якщо в таблиці 10 рядків, то теоретично це можливо. Але якщо їх мільйони чи мільярди, такий принцип запису інформації і називається блокчейн. Дослівно перекладається як ланцюг блоків. У криптовалютах кожний блок – це інформація про транзакцію. І ступінь генерації унікальних кодів для кожного блоку на кілька порядків складніший, що і робить криптовалюти настільки безпечними. Але звідки взагалі беруться цифрові гроші? Ну, за великим рахунком, справді не звідки. Хоча це не зовсім так, зараз поясню. Коли відбувається транзакція у криптовалюті, блок з інформацією про неї стає у своєрідну чергу. І далі користувачі системи генерують для цього блоку свій унікальний код. І це не миттєва операція, а доволі тривала і енергозатратна. Уявіть собі, щоб згенерувати код операції у тих же біткоїнах, алгоритм кодування має врахувати всю інформацію,
про всі операції, починаючи з самої першої у 2009 році. У ті часи для прорахунку коду достатньо було домашнього комп'ютера, а зараз для цього потрібні величезні обчислювальні потужності. Однак усі ці зусилля не даремні. За виконану роботу користувач отримує премію у біткоїнах. Це називається майнінг. На самому початку існування біткоїна майнери отримували по 50 віртуальних монет. Однак чим більше користувачів приєднується до системи, чим більше генерується нових біткоїнів, тим винагорода поступово зменшується. Нині ж вона становить 3,125 біткоїна. Так, у перерахунку на реальні гроші сума величезна, але ж і витрати колосальні. Станом на 2021 рік на виробництво біткоїнів витрачається сукупно 121 тераватт-годин електроенергії на рік, що можна порівняти із річними потребами в електриці всієї України. Однак поступове зменшення винагороди – це не жадібність розробників, а запобіжник інфляції – обезцінювання біткоїнів. Коли загальна кількість електронних монет досягне 21 мільйона, процес генерації нових віртуальних грошей завершиться. Ну добре, а чому так сталося, що зараз той же біткоін коштує люті гроші? Так було не завжди. Поки біткоін був лише забавкою вузького кола програмістів, він майже нічого і не коштував. Однак 22 травня 2010 року відбулась перша в історії покупка реального товару за біткоїни. Людина під ніком Ласло із Флориди заплатила за піцу 10 тисяч біткоїнів. Сьогодні цей вчинок видається безумством. Однак якби не було тієї історичної покупки, можливо, криптовалюти так і залишились би забавкою програмістів. Перехід цифрових грошей у реальне життя породив попит і пропозицію. Сформувалися перші біржі з торгівлі криптовалютами та склався курс. Нині захмарна вартість біткоїна, за оцінками експертів, сильно завищена і більше основана на очікуваннях подальшого розвитку цього ринку. Коли ж розрахунки у криптовалютах будуть загальнодоступними, курс стабілізується. Та чи може цей біткоін чи інші цифрові валюти в якийсь момент луснути як бульбашка? Таке не виключено. Висока ціна та попит на той же біткоін базується передусім на довірі. Як ми, наприклад, довіряємо паперовим грошам, які фізично коштують значно менше, ніж цифри на них написані. Якщо уявити, що провідні держави світу домовляться заборонити будь-який обіг криптовалют на своїй території, інвестори стануть позбуватися цифрових грошей. Виникне ланцюгова реакція, і цифрові скарби дуже швидко зникнуть. Однак такий сценарій малоймовірний. Уряди країн хоч до кінця і не розуміють, що робити з біткоїном і компанією, однак усвідомлюють потенціал. У США криптовалюти вважають майном, в Україні – нематеріальним активом. А от Китай, наприклад, повним ходом створює власну криптовалюту і вже почав її тестування. Ото таке. Друзі, ви знали, що зараз в Литві оголошено надзвичайний стан. Знаєте, через що? Через величезний наплив мігрантів з території Білорусі. І більш того, європейські чиновники впевнені, що мігрантів з Близького Сходу та Центральної Азії влада Білорусі, ну, так би мовити, постачає в Європу централізовано. Як саме це робить Лукашенко і навіщо? Усі відповіді знає наш міжнародний оглядач Юрій Мацарський. Вляпавшийся в невероятное число скандалов, обложенный всеми мыслимыми санкциями, лишенный возможности зарабатывать на транзите западных товаров, белорусский узурпатор Александр Лукашенко нашел способ частично отбить потери и отомстить обидчикам. Способ, как и почти все у Лукашенко, откровенно преступный и подлый. Литовское правительство объявило о введении чрезвычайного положения и даже обратилось за помощью к Евросоюзу. И все из-за наплыва мигрантов с территории соседней Беларуси. За несколько последних недель в Литву от соседей проникло около 1000 нелегалов с Ближнего Востока, из Африки и Центральной Азии. Это в 10 раз больше, чем за весь прошлый год. Литовцы уверены, что граждане Ирака, Сирии, Афганистана и других государств попадают в Европу без разрешительных документов, с помощью белорусских властей. Литовские, да и польские пограничники свидетельствуют, что их белорусские коллеги никак не мешают нарушителям. Больше того, похоже, эти пограничники сами помогают мигрантам перебираться через границу.
пользу того, что за наплывом мигрантов стоит осознанная политика Беларуси, говорит и появление в расписании авиаперелетов нескольких прямых рейсов Багдад-Минск в неделю. Из иракской столицы в белорусскую летает огромный двухпалубный Боинг, берущий на борт сотни пассажиров. Регулярные полеты этот Боинг начал вскоре после введения нового пакета санкций в отношении белорусских властей. Европа, возмутившись перехватом в воздухе самолета с оппозиционером Романом Протасевичем, ввела против Беларуси довольно жесткие ограничения, ударившие в том числе по ближайшему окружению узурпатора Лукашенко, да и по нему самому. Минск лишился доходов от транзита товаров по белорусской территории. Для его авиации закрыли европейское небо, а для его продукции – морские порты Европы. Это многомиллиардные потери для белорусской экономики и очередное напоминание со стороны Запада о непризнании легитимности режима Лукашенко. Он-то и сам прекрасно знает, что прошлогодние выборы, по итогам которых его снова назначили президентом, были просто чемпионатом по вбросам, подтасовкам и прочим нарушениям, без которых узурпатору ни за что бы не удалось собрать больше пары процентов голосов. Знает, но не любит, когда ему об этом напоминают, и начинает мстить, в том числе с помощью беженцев из неблагополучных стран, цинично используя людское несчастье в своих целях. Причем еще и зарабатывает на этом. По разным данным, за доставку к границам Евросоюза беженцы платят от 4 до 15 тысяч евро. И эти деньги, скорее всего, идут в карманы генералов и чиновников, крышующих схему с мигрантами. Лукашенко не первый узурпатор, придумавший, как насолить свободному миру и заработать на этом. В Северной Корее десятилетиями работают фабрики по производству фальшивых долларов высокого качества. На эти доллары ненасытным Кимом покупаются коллекции вин, скакуны, автомобили и прочие предметы роскоши. Ну а наплыв фальшивок на Запад незначительно, но все же вредит экономикам США и Европы. Сирийский Башар Асад, вероятнее всего, стоит за целой сетью производителей и распространителей наркотического метамфетамина, которым буквально завалены черные рынки его ближневосточных противников. Таким образом, Асад изнутри вредит враждебным ему государствам, да еще и зарабатывает на этом. Роднит Лукашенко с этими двумя и то, что он использует заступничество Кремля. Без этого заступничества, скорее всего, Северная Корея так никогда бы и не появилась на карте, а режим Асадов был бы сметен еще несколько лет назад. Таким образом, Кремль является соучастником и всех подлых преступлений его жадных, беспринципных клиентов, расплодившихся по всему миру. Друзі, ще одна важлива інформація. В Україні хочуть почати прививати від коронавірусу дітей. Йдеться про дітей віком підлітків вже швидше від 12 років. І імунізувати будуть лише тих дітей, які мають ризик розвитку серйозних ускладнень у випадку зараження коронавірусом. Тобто це якісь поточні або хронічні хвороби. Щепити будуть препаратом Pfizer. Вакцинація неповнолітніх з груп ризику стартує в кінці липня, на початку серпня. Ну а що стосується інших діток, то питання про їх вакцинацію постане після того, як імунізацію пройде більшість дорослого населення. І саме, до речі, для того, щоб пришвидшити темпи вакцинації, на допомогу медикам прийдуть ще і студенти-медики, і інтерни, і вони таким чином ще і розгрузять лікарів, яким також потрібно займатися ще своєю основною роботою. Продовження ефіру «Факти», потім ми знову повернемося. Друзі, ранок триває і тривають наші розповіді. Ось дивіться, я хотів вам розповісти історію, яка насправді дуже круто, на мою думку, може змінити життя автовласників. Чому? МВС напередодні вирішив викласти у відкритий доступ інформацію про ВІН-коди автомобілів. Це такий спеціальний ВІН-код, в якому є інформація про автівку, коли вона була зроблена, де була зроблена, і так далі, і так далі, і так далі. І
Чому це важливо? Тому що зараз перевірити авто на вторинному ринку буде набагато простіше. Виклали зараз базу ВІН-кодів, починаючи з січня цього року, але незабаром з'явиться база з 2013 року. Тобто кожен може бути впевнений, що саме за автівку він купує. І взагалі, друзі, далі автотему продовжується наш автоблогер Костянтин Андрюк і його авторська рубрика «Зупинилося». Друзі, всім привіт! Я сьогодні простий пасажир маршрутного транспорту, чекаю на свій автобус, сиджу на зупинці, але далі я з неї вийду і піду. І от я далі буду пішоходом. Як мені йти? От весь тротуар заставлений ось там автівками. Повертаємо голову. Ще один, як він примудрився сюди заїхати. Тому сьогодні з цими людьми, які перетворили тротуар на паркінг, ми і будемо вчити правила дорожнього руху. Бо ми всі люди, правильно? Давайте робити все толерантно. Якщо немає місця, то що, на голову друг другу вилазити? Ні. Подивись, що нікому не заважаю. Тебе нікому не мішаю. Серйозно? Правилам дорожнього руху заважаєте. Скажіть, будь ласка, ви заїхали на тротуар? Так. Це безпечно ви зробили? Для кого? Для пішоходів. Так, нікого не було. Я стою. Власне, ось люди стоять. Тобто, якщо нікого немає, можна на червоне. Якщо нікого немає, позустріться. Потім ДТП, потім наїзд на пішохода. Так, якщо немає, це безпечно, це одне. Якщо це небезпечно, то це інше. Все. Бо ми всі люди, правильно? Давайте робити все толерантно. Якщо немає місця, то що, на голову друг другу вилазити? Ні, все. Тобто ви людина, яка не може заїхати на паркінг? А він платний. Це докорінно змінює ситуацію. Мені треба просто зрозуміти, чому ви паркуєтеся на тротуарі, їздите тротуаром. Я не їжу, я не їжу на тротуарі, це перше. Це друге, можна стояти. Тут можна стояти. Я рекомендую вам сходити на перездачу. Перездати на водійське посвідчення. Від'їжджати зараз, інакше ліпимо на ліпку. Від'їжджаєте вже? От бачите, зараз пішоходи вам заважають. Мені не заважає, я нікому не заважаю. Якщо один пішохід стане і буде собі просто стояти, дивитися в мобільний телефон позаду вашого авто, інший пішохід попереду вашого авто, вони будуть вам заважати? Я хочу уйти. Вони не хочуть уйти, вони кажуть, друже, вони кажуть, ми стоїмо на своєму законному тротуарі, тебе тут взагалі не повинно було бути. Що ви їм скажете? Я скажу, а чого ви переходите дорогу, не було жодного місця. Тобто, якщо там десь щось роблять, то я нічим не гірший. Знаєте, буде так, по принципу, хто перший став, того там, капці, правильно? От вони перші стали, то вони гарні, а я поганий, все. Тут ще таких, які прийдуть до своїх автомобілів, валом буде, валом, повірте мені. Від'їжджаєте? Так. Все, щасливо вам. Фантастика. От подивіться, людина, яка каже, я нікому не заважаю. Дивіться, назад став, там людина, не побачу. Вперед, ось мама з дитиною йде. Мама з дитиною, відійди, я на танку. Все, і зараз я думаю, зараз поїде, запаркується в зоні дії зупинки. Хоча я йому хвилину тому сказав, 30 метрів, зараз побачимо. Подивись, що нікому не заважаю. Це фантастика. Тебе нікому не мішаю. Серйозно? Правилам дорожнього руху заважаєте? Є така підозра. Ви правила дорожнього руху якось там підчитували, вчили? Скільки метрів від зупинки? 30. Красунчик! Оце я рахував? Дивіться, ось я рахував. Ви якраз в зоні 30 метрів. Так. Що ти є до зошини? Переїжджаєте? Конечно. Переїжджайте зараз. Будемо розвантажувати трішки транспорту, допомагати. Все, щасливо. Я вас бачив. А я вас ні. І хотів би не бачити в порушниках. Хорошо. Домовились. Все, щасливо. Добрий день. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, ви як от зручно стали? Ви знаєте.
Дивіться, ви ж самі тулитеся. Ви розумієте, що порушуєте? Чи не... Навірно, да. Ну, не паркуйтесь на тротуарі, не заїжджайте на тротуар. Дякую, гарного дня. Гарного дня, все, щасливо. Я звертаюся до тих водіїв, хто давно складав іспити на водійське посвідчення. Я звертаюся навіть до тих, хто купив водійське посвідчення. 30 метрів заборона паркування в обидва боки від посадкового майданчика маршрутної транспортних засобів. Воно стосується як проїжджої частини, так і тротуару. Тому, будь ласка, паркуючись так і ще й порушуючи правила руху на тротуарі 11.13, поважайте, будь ласка, права інших людей і обов'язки інших людей і оточуючих, зокрема, пішоходів. Інакше потрапите в нашу програму. Тому не будьте ласями! У Сполучених Штатах Америки вчені синтезували грудне молоко зі штучних клітин. Воно має той самий спектр вітамінів та мікроелементів, що й натуральний аналог, але воно не містить алергенів, токсичних речовин із навколишнього середовища або слідів ліків, як це буває в натуральному грудному молоці. Крім того, штучний продукт вдалося зробити ще більш поживним, і воно має додаткові речовини, які не має в собі натуральний аналог. Натомість, не варто забувати про те, що ті жінки, які можуть і мають можливість вигодовувати груддю, то, звичайно, краще не користуватися таким штучним молоком. Спонсор показу – торгова марка «Магнікор». Знижує ризик тромбозу. Друзі, у мене є теж для вас важлива історія. До 1 липня податково повинна була прислати платіжки громадянам, у власності яких є один або більше об'єктів нерухомості, загальна площа яких перевищує граничний обсяг. І насправді так званий податок на нерухомість не новий. Просто не всім раніше приходили квитанції з податковою, і, до речі, ймовірно, не всім вони прийдуть і зараз. Але платити все одно доведеться. А скільки саме? Усі відповіді має наша Альона Нестеренко. Нині мережею шириться інформація, мовляв, українців зобов'яжуть сплачувати ще один податок на нерухоме майно. Причому суми у платіжках різнитимуться. То кому саме прийдуть нові рахунки? До 1 липня 2021 року власники одного або кількох об'єктів нерухомості, сумарна загальна площа яких перевищує так званий пільговий обсяг, мають отримати повідомлення від Податкової служби України про сплату податку на майно. Про це йдеться у статті 266 Податкового кодексу України. Громадяни зобов'язані сплатити виставлений рахунок, якщо площа їхньої квартири перевищує 60 квадратних метрів або ж 120 квадратних метрів, якщо це житловий будинок. І тут увага, враховуватиметься саме загальна, а не житлова площа. То скільки доведеться заплатити? Податок на нерухоме майно сплачується один раз на рік за кожний понаднормовий метр загальної площі квартири або будинку. Максимальний розмір податку складає 1,5% мінімальної заробітної плати, що встановлено на 1 січня того року, за який нараховано податок. Зараз українці мають сплатити податок на нерухомість за 2020 рік. Мінімальна заробітна плата на 1 січня минулого року становила 4723 гривні. Тож максимальний податок за кожний зайвий квадратний метр складає трохи більше 70 гривень. Зауважимо, це встановлений Податковим кодексом України максимум. Конкретний розмір податку у регіоні визначають місцеві ради. У Києві, наприклад, передбачено максимальну ставку 1,5%, у Хмельницькому – втричі менше – 0,5%. Конкретні ставки податку за місцем проживання можна подивитися на сайті Державної податкової служби України. А що коли у власності декілька об'єктів нерухомості? І чи потрібно сплачувати податок, якщо, скажімо, кожна квартира або будинок окремо не перевищує пільговий обсяг у понад 60 і 120 квадратних метрів відповідно? Так, доведеться, кажуть фахівці. Але за умови, що сумарна загальна площа квартир перевищує 60 квадратних метрів, будинків – 120, а якщо у власності і квартира, і будинок – 180 квадратних метрів.
якщо є два об'єкти нерухомості, так, то рахується загальна сума і зменшується на 60 квадратів, тут прописали, незалежно від кількості. Якщо 50 і 50, сумарно 100, ви платите різницю. У вас тільки 60 не буде оплачуватися, тобто за 40 ви мусите платити. Податок сплачує власник. А хто платитиме, якщо в об'єкта нерухомості власник не один? Якщо є кілька власників, тут питання в тому, як ці кілька власників між собою зареєстрували. Якщо є нерухомість, яка є спільна часткова власність, то ці частки вони будуть для кожного рахуватися. Якщо виділено в натурі, так само кожен окремо рахує. Якщо у нас є спільно нажите житло, наприклад, да, ми з дружиною купили квартиру, квартира на дружині зареєстрована, але вона за законом є наша спільна сумісна власність. То питання оподаткування будуть стосуватися дружини. А що робити, якщо власник квартири або будинку – неповнолітня особа? Експерти кажуть, у такому разі відповідальність за сплату податку лягає на батьків або опікунів дитини до її повноліття. І зрештою, про відповідальність за несплату податку на нерухомість. Після отримання повідомлення із податкової, рахунок треба закрити протягом 60 днів, що загрожує порушникам. Відповідальність, вона різниця в залежності від строку, да, наскільки буде затримано. Якщо ви затримали до 30 календарних днів включно, то буде відповідальність 5% від суми цього податкового боргу. Якщо затримка більше 30 календарних днів, то буде 10% від суми. Проте, згідно з нормами Податкового кодексу України, якщо громадянину не надійшло повідомлення про необхідність сплатити податок на майно, він звільняється від відповідальності, зазначають фахівці. Утім, у такому разі, чи якщо громадянин не згоден із виставленим рахунком, він має самостійно звернутися до податкової із проханням провести звірку об'єктів нерухомості або суми податку. І тут ви, мабуть, подумаєте, якщо податкова служба з якихось причин забула про ваше майно, то навіщо ж їй про це нагадувати? Адже тоді точно доведеться платити. Річ у тім, що податок на нерухомість не новий. Відповідна стаття закону діє ще з 2015 року. Просто досі він не працював належним чином. Як варіант, квартиру, придбану раніше 2014 року, просто не внесли до реєстру речових прав на нерухоме майно. Але згідно з українським законодавством, податкова може у будь-який час надіслати листа з інформацією про необхідність сплатити кошти за попередні 3 роки. Тож відповідальності уникнути не вдасться. Знаєте, дивлюся, що у нас тут є стільки ще цікавої і актуальної інформації для вас, але ми все покажемо, все розкажемо одразу після коротесенької реклами. Буде класно, якщо ви залишитеся із нами, правда? Тож дочекайтеся, коротенька реклама зараз. Павло Казарін, Юлія Зорій, телеканал ICTV. А разом це означає, що? Правильно, що це ранок у Великому місті. Ми повернулися і ми раді вітати глядачів, які щойно, можливо, до нас долучилися. Друзі, до речі, ви коли-небудь бачили дитячі іграшки, які справляли справжній бум серед дорослих? Ну, різні іграшки бувають, так. Дитячі. Друзі, є такі. У нас є історія для вас, як компанія PopMart вигадала коробки з сюрпризом, на яких врешті-решт заробила мільярди. Давайте подивимось. Ефект несподіваності. Іграшки для дорослих. Як молодий китайський підприємець створив власну іграшкову імперію PopMart, яка зробила його мільярдером і залишила позаду Disney і Lego. І чому за маленькими фігурками полюють дорослі чоловіки і жінки, витрачаючи на них шалені гроші? Дивіться в бізнес-історіях. PopMart – найбільше іграшкове підприємство Китаю, яке у 2010 році заснував випускник коледжу Ван Нін. Займається продажем іграшок. Зараз фірма представлена у 21 країні світу. Має понад 200 магазинів і 1000 торгових автоматів, які називають робошопами. У них можна придбати загадкових ляльок. У 2020 році Ван Нін поповнив ряди мільярдерів, заробивши 3 мільярда доларів. То як же йому це вдалося?
На створення власного бізнесу Ваніна наштовхнули великі іграшкові магазини. З кількома друзями він також взявся продавати різноманітні товари, утім, вже скоро розчарувався у справі. Очікуваних прибутків магазин не приносив, а починаючи з 2013 року, Popmart почав ставати збитковим. Утім, Ваннін щиро вірив, що може зробити зі свого дітища бізнес-гіганта, і він почав шукати нові шляхи. І знайшов. Китайський бізнесмен-початківець взявся за ляльок. І не прогадав. У 2014 році дизайнери створили першу ляльку, яка стала сенсацією. Вже через 3 роки вона принесла компанії Popmart 24 мільйона доларів, повідомляє CGTN. Та цього було замало, адже лялька могла просто вийти з моди. Потрібен був шок-ефект, але який? Якось Ваннін подумав, що буде, якщо ніхто не буде знати, що він купує. Фірма почала пакувати свої іграшки в коробки. Покупець не міг дізнатися, що саме всередині, і знав тільки, з якої серії він купує ляльку. Свої іграшки компанія помістила до торгових автоматів, які поставила на кожному кроці. І вже наступного тижня ця ідея вибухнула, а на Popmart посипалися гроші. Іграшки в коробках справили справжній фурор не серед дітей. Китайська молодь, народжена на початку 2000-х, просто скаженіла і почала скуповувати фігурки за $9 шаленими темпами. У 2018 році прибутки компанії вже сягнули $73 мільйонів, пише South China Morning Post. Popmart насолоджувалася своїми гарячими грошима, які множилися на очах. Кількість іграшок зростала разом з кількістю прихильників. В Китаї з'являлися рухи колекціонерів. У 2019 році виручка компанії склала $158 мільйонів. Цього ж року, в день знижок Popmart, заробила $22 мільйони. Обігнавши таких іграшкових гігантів, як Disney і Lego. Хвиля популярності Popmart змушувала людей залишати в автоматах останні гроші, адже вартість однієї іграшки дорівнювала 2 обідам. А очікування розпакування в багатьох почало супроводжуватися нервовим збудженням, пише Panda Yu. Паралельно почав розвиватися ринок старих іграшок, які вже були на руках. Це почало приносити фанатам великі гроші. Керівництво компанії порівнює надмірний попит на ляльок з вживанням шоколаду, без якого всі можуть обійтися, утім хочуть його. Та чи не стане занадто солодко? Деякі бізнес-аналітики вважають, що лялька Моллі, яка принесла компанії успіх, скоро застаріє і почне виходити з моди. Popmart буде складно відновити популярність за допомогою інших культурних продуктів. Компанія вирішує цю проблему, збільшуючи кількість зображень. Утім, це може бути невдалим кроком. Більшість іграшок, які стали популярними в усьому світі, мали аналоги персонажів в мультиках чи казках, що розширювало аудиторію. Від чого поки Popmart відмовляється. У грудні 2020 року компанія Popmart вперше вийшла на фондову біржу Китаю і знову здобула вау-ефект. Про шалений успіх Ваніна прогриміли всі ЗМІ. Акції в перший же день торгів підскочили на 112%, а вартість компанії сягнула $14 мільярдів, пише Bloomberg. Зараз Popmart охоплює ринки США, Японії, Сінгапуру і Південної Кореї. І найімовірніше на цьому не зупиниться. До речі, я згадала ще одну дитячу гру, яку дуже полюбили дорослі – це Тетріс. Наприклад, в моїй сім'ї мої батьки грали у Тетріс частіше, аніж ми, діти. Нам просто не вистачало на це часу, але ж було таке. До речі, друзі, хочу вам розповісти про курйозний випадок, який трапився у Фінляндії. Там переплутали температурний рекорд із гарячим потоком повітря від літака. Сталося це в одному з аеропортів. Там зафіксували рекордні плюс 33 градуси, що є небаченим для цього регіону. А пізніше виявилося, що зафіксована температура – це просто тепле повітря від літака, бо в цей час там було набагато менше 30 градусів. Однак надії встановити температурний рекорд у Фіні все ще є, бо найближчими днями синоптики прогнозують потепління у цьому регіоні. На скільки градусів, щоправда, поки що не кажуть. Мене теж, до речі, здивувала новина. Я прочитав, що в деяких країнах відварений арахіс вважається делікатесом з корисними властивостями. Кажуть, що на смак він нагадує квасолю. Я, до речі, заради цікавості би спробував це, але буду відвертим. На мою думку, смажений арахіс або мікси горішків виглядають все ж таки
звичніше та смакують більше. Я тобі точно скажу, що тобі зайде і посмакує наш наступний сюжет, тому що вона вважає себе справедливою, трішки стервозною і схожою на Мері Поппінс. Відома ревізорка та інспекторка телеведуча Оля Фреймут розповіла, чи планує повернутися колись на телебачення, яку рису характеру свого чоловіка боїться і кому з українських політиків порадила б пройти би курси з етикету. Все це в рубриці «33 за 3». Дивимось. Доброго ранку! Я Олександра Кучеренко і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Ольга Фреймут. Ольга Фреймут – українська телеведуча, журналістка та письменниця. Кар'єру починала в Лондоні на телеканалі BBC. Повернувшись в Україну, стала ведучою програм «Підйом», «Шоуманія», «Хто зверху». Особливу популярність та впізнаваність принесли проєкти «Ревізор» на новому каналі та «Інспектор Фреймут» на 1+1. У 2018 році знялася в реаліті-шоу «Від пацанки до панянки», спробувала себе в авторському ток-шоу «Оля» та відкрила власне видавництво. Заміжня, виховує 3 дітей. Олі, вітаю, доброго ранку. Вітаєш. Вітаю вас у рубриці «33 за 3». На ICT у вас ще не було. У вас є 3 хвилини, у мене до вас є 33 запитання. Ваш час вже розпочався. Ходімо. Хто така Ольга Фреймут? Людина, в якої дуже багато граней, і яка сама не знає, хто вона. Охарактеризуйте себе 3 прикметниками. Справедлива, охайна, стервозна. Що може вивести вас з себе? Рут і пластикові пакети в холодильнику, і півкачана капусти, і якась невідома банка в кутку холодильника. Найгірший комплімент, який ви колись чули? У тебе дуже великі легені, сказав мій колишній. На яку літературну героїню ви схожі? Мері Поппінс, сподіваюся. Який свій комплекс ви ще не подолали? Некрасивого тіла. Що ви б собі змінили? Голос. Я б хотіла солідний, впевнений голос. Швидкі відповіді. Ревізор чи інспектор? Інспектор. Популярність чи гроші? Гроші. Притулок чи Горбунов? Притулок Горбунов. Назвіть свій топ-3 серед найкращих телеведучих країн. Я вважаю себе дуже гарною ведучою. Мені подобається ваш чоловік. Оце заява. І Олег Панюк. За який свій проєкт вам було соромно? Війна світів, ревізор проти шефа. Що попало? Коли повернетеся на телебачення? Думаю, не повернусь, тому що я не подобаюсь останнім часом собі в кадрі. Ваш чоловік – відомий телепродюсер. Чому не повертає вас в ревізор? Насправді дуже погано працювати із чоловіком. А ревізор на біс успіх ревізора не повторити. Тому я залишу його в спогадах і не буду рухати. Що вважаєте своїм найбільшим досягненням? Мою кар'єру. Якби ви могли повернутися у минуле, що б вчинили іншим чином? Я б не тратила свій час на роботу офіціанткою. Коли вам було страшно? В літаках. Мені дуже страшно в літаках. Які маєте забобони? Коли я виїжджаю з хати, я маю першим побачити чоловіка. Якщо побачу жіночку, все. В якій ситуації ви порушили етикет? Я часто ловила себе на думці, що я можу перелізти через паркан, стати першою в чергу. Кому з українських політиків ви б радили сходити до стиліста чи на свій курс з етикету? О, до речі, з паном Тищенком я би попрацювала над його ораторським мистецтвом і висловлювання думки. Я б його просто просила мовчати. Яка справа приносить вам зараз найбільше грошей? Це мій етикет. Лекції, конференції, книги. Який найбільший гонорар ви отримували за проведення корпоративу? Був корпоратив новорічний. Після корпоративу розрахувалася, я вдома подивилася і зрозуміла, що я можу купити квартиру. Яка у вас автівка? Range Rover Evoque. Автобіографія. Що ви хотіли собі купити, але не купили, бо дорого? Я дуже хотіла собі купити платі Dior. Воно коштувало тоді, здається, до 10 000 доларів. Який останній подарунок ви отримували від свого чоловіка? Кур'є булгері. Яку рису характеру свого чоловіка ви боїтеся? Ох, його педантичність. Найгірше, що ви їли в своєму житті? Я гидоту не їм. Я от не падаю до такого рівня. Краще голодною. Олю, швидко продовжить фразу. Справжня жінка повинна? Повинна бути чоловіком, але цього не показувати. Мене найбільше дратує коли? Коли люди голосно їдять. Мої діти ніколи не будуть? Ніколи не будуть проходити повз чужого горя, впевнена в цьому. Секрет щасливого шлюбу у? У повазі. Я би зараз полетіла. Лондон. Краще за всіх я вмію. Критикувати вмію дуже добре. За ще вмієте таки встигати відповідати на мої запитання. Сьогодні я вам робила перевірку, а не ви інспектували, але ця перевірка у вас вийшла. Я вас вітаю. Дякую дуже. Бажаю гарного дня. Він складеться точно гарно, бо ви зустріли чоловіка. Чоловіка вгодованого. І нашим глядачам гарного дня. На годиннику 8:34, а що це означає, ти знаєш? Це час для того, щоб себе потішити, порадувати, тому що, знаєте,
солоденьким і смачненьким, а солоденьке ж можна в першій половині, тому не дякую. Якщо просто це вважати новою звичкою, то вона мені подобається. Не дякую, просто насолоджуйся. Спонсор показу – торгова марка «Ласунка». «Ласунка» – виробник щастя. Друзі, а ось усі ми чекаємо на вихід продовження «Аватару». А ви знали, що парк у Китаї став прототипом планети Пандора, саме в стрічці «Аватар». Більш того, багато локацій з фільмів «Лара Крофт» та «Індіана Джонс», вони до виходу стрічок були забуті кілька сотень років. І більше цікавинок про легендарні кіномісця далі в нашому сюжеті. Фентезі-тревел, пригоди. Погодьтеся, якісного контенту у цих жанрах досхочу. Давайте пофантазуємо перед екранами разом з одним із найкасовіших кінострічок. Та прогуляємося чарівними локаціями, які до того ж занесені до списків всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тільки подивіться на ці краєвиди. Нічого не нагадує? Правильно, це ж планета Пандора, на якій мешкають аватари. Бачили б ви свої пики. Насправді, більшу половину фільму робили на графіці та у павільйонах з декораціями. Утім, деякі місця все ж таки реальні. Як оці китайські гори національного парку у провінції Хунань. З найвищою точкою – 1890 метрів. Уявіть! Джеймс Кемерон надихнувся місцевими пейзажами. Утім, аби додати казковості на екрані, стер підніжжя гір, аби великі каменюки просто парували у повітрі. Фільм розкрутив цю локацію настільки, що китайці подякували виробникам, назвавши одну з гір «Аватар Алілуя». А екскурсійні тури поназвали на кшталт «Чарівний тур Аватар Пандора». Не знаю, як ви, але я би там прогулялася. Петра. Забуте місце у пустелях Йорданії. Лише у 1892-му, після того, як швейцарський мандрівник Йоганн Бурхард описав свою незабутню подорож, люди почали потроху відвідувати пам'ятки Йорданії, серед яких головною став храм Ель-Хазне. Храм став одним з нових семи чудес світу. Будівля 40 метрів заввишки, яку виточили із піщаної скелі. Припускають, що спочатку її будували як гробницю, потім як скарбницю. Про реальне призначення храму є тільки здогадки. Головне – знає кожен. Тут знімали Індіана Джонса. Пам'ятаєте, як головний герой у фіналі фільму знайшов священий Грааль? Так ось, це тут. Але на екрані ми бачимо тільки фасад будівлі. Те, що показано усередині, знімалося у павільйоні Англії. Адже у справжній храм заходити заборонено. До речі, аби побачити Петру та відомий храм, не обов'язково цілеспрямовано їхати в Йорданію. Можна просто на день вибратися із Шарм-ель-Шейху. Такий собі лайфхак. Подивіться, як гарно! І я зараз не про чарівну молоду Анджеліну Джолі. Я про місцевість, де знімали цю сцену – храм та пром або монастир короля. Знаходиться він у стародавній столиці хмерської цивілізації Анкорі серед пустих джунглів. Кажуть, це буддійський монастир та університет Махаяни. Після 15 століття, коли Кхмерська імперія припинила існування, історичну пам'ятку з часом забули. А лише наприкінці 19 століття її знайшли археологи. І після цього у монастиря розпочалося друге життя – туристичне. Але будемо відвертими, найбільшу популярність храм отримав після фільму «Лара Крофт». Мальовничих краєвидів, містичних руїн та стін, які пронизані коренями дерев, допомогли затягнути мільйонів туристів до Камбоджі. Місцеві навіть почали називати це місце храмом Анджеліни Джолі. У путівниках пишуть, якщо хочете обійти усі цікавинки стародавнього міста Анкор, одного дня буде замало. Побувати на планеті Пандора, побачити світ очами аватарів, на мить відчути себе мандрівником, золотошукачем та розкрадачем гробниць. Усе це здійснити можна. Головне – мати бажання, адже туристичні карти вже намальовані.
До речі, в Іорданській Петрі з Індіана Джонсу я вже був, а ось в Китаї ще ні. Однак не знаю, чи зможу потрапити туди цього року. До речі, я хочу нагадати тебе, що в мене наступного тижня відпустка. Будете тут удвох з Сергієм. І, до речі, не знаю, куди зібратись подорожувати, але точно знаю з ким. Спонсор показу «Авіасейлз». Друзі, ну а як зібратися в найідеальнішу подорож у вашому житті саме за кордон? Ну, в першу чергу, звичайно, потрібно розібратися із документами, обміняти валюту або перевірити вашу банківську картку і, звичайно, подбати про зв'язок із близькими. І про те, як правильно зібратися, що нічого не забути, рекомендую вам подивитися наш наступний сюжет. Спонсор показу – торгова марка. Спонсор показу – партнер показу – ідеальний роумінг від «Київстар». Дивимось. Ідеальна подорож – це спланована подорож. Відпустка – як це важливо. А особливо, коли відпустка довгоочікувана, мрієш, аби усе пройшло ідеально і було сплановано до дрібниць. Добре, якщо зібралися, гайнути кудись неподалік – найближчими містами нашої країни. Втім, якщо на руках квитки на літак, а на вас чекає подорож Європою і далі, слід подумати про зв'язок. А саме як зручно залишатися на зв'язку із близькими та бути впевненими, що у будь-який момент зможете скористатися мапою, що загуглити або перекласти. Тож, розбираємось. За кордоном можна залишатися на зв'язку завдяки місцевій сімці, туристичній картці або роумінгу від домашнього оператора. А от на Wi-Fi краще не сподіватися, тут як пощастить. Картка локального оператора. Це пакет послуг з новим номером, який буде діяти у тій країні, де придбали карту. Якщо у вас смартфон з одним слотом для сім-карти, можуть виникнути певні нюанси. Важливо пам'ятати, що банківські дані також прив'язані до вашого номеру. Якщо до вас телефонуватиме представник банку, аби попередити про шахрайські дії з вашою карткою та за необхідності заблокувати її, він може просто не додзвонитися. В таких випадках краще мати або другий телефон, або купувати смартфон із двома слотами під сім-картку. Туристична картка. Це міжнародна картка, яка діятиме у багатьох країнах. Утім, головний її недолік, як і у локальної, це новий номер. До того ж, як правило, у кожній країні тарифи будуть відрізнятися. Якщо обираєте такий вид зв'язку, дізнавайтеся інформацію завчасно, аби списування коштів не були для вас несподіванкою. Ну і залишається роумінг, який сьогодні може конкурувати із перерахованими вищі варіантами, а часом бути навіть зручнішим. Впевнений, що перше, що ви робите, коли літак торкається посадкової смуги, це повідомлення рідним, що із вами все окей і ви долетіли. І з роумінгом ви це 100% зробите. Дійсно, подорожувати із вашим домашнім мобільним оператором легко та надійно. Ви завжди знаходитесь на зв'язку, завжди онлайн і ніколи не загубитесь. До речі, роумінг присутній майже у всіх країнах світу. Це зручно, адже ви залишаєте свій власний номер, вам не потрібно змінювати свою сім-картку на тимчасову локальну. Важливо, перед поїздкою раджу ознайомитись із пропозиціями українських телекомоператорів і вибрати найбільш вигідний для вас. І ще більше, перевірте, будь ласка, які додатки у роумінгу працюють без плати за трафік. І наостанок, роумінг – це не страшно. Спробуйте! Сьогодні можна обирати будь-які варіанти, аби залишатися на зв'язку із родиною і друзями. Можна дзвонити близьким, будувати маршрути та спілкуватися у месенджерах. І усе це в той момент, коли потрібно. Не витрачають час на пошуки Wi-Fi. Ідеальна подорож – це спланована подорож. Ну, до речі, знаєш, є ідея кращого відпочинку. Можемо поїхати в Стамбул до Равицького. Знаєш, там наприклад. Який сюрприз йому зробити. Він же рік, до речі, там живе, тобто може там бути для нас справжнім гідом і показувати усі цікавинки. Ну і насправді це ж фактично перше літо за останні два роки, коли ми можемо подорожувати. Ну так. І навіть якщо у вас є паспорт вакцинації, або кілька країн його не потребують, якщо ви захочете туди прилетіти.
А якщо ви залишаєтесь в Україні, то знаєте, що за даними синоптиків, зараз у Києві плюс 22, в день плюс 29 та без опадів. І так, кажуть, що дощі нарешті залишать таки нашу країну. Так, погода почне змінюватися, дощі залишать країну, опади очікуються лише, щоправда, на півдні і на сході країни, і там температура буде плюс 24, плюс 29. В принципі, на цьому все. Друзі, гарного дня і до зустрічі завтра.